Дивіться собі, люди кожного дня, йдучи на роботу, йдуть на ризик. Або ти стихія, або стихія тебе. Ти ризикуєш життям. Уявіть, яка це повинна бути натура, так? Справжня така, ну може навіть авантюрна, але звитяжна. І от наше завдання – зробити, щоб ця субкультура, яка утворила субкультура дніпрових лоцманів, це невелика спільнота людей, але вона настільки колоритна, від Дунаю і до Амуру на Далекому Сході, нічого подібного ми, історики, не зустрічаємо. І погодьтесь, не використати це надбання, так, або подарунок історії для того, щоб формувати нашу міську ідентичність, формувати сприйняття історії Дніпра. Наше самосприйняття, ну це було б дурно. Так? І ми говоримо про створення нового музею. Але ми живемо в 21 столітті. І ми повинні говорити про музей нового типу, те, про що казав Євген Вікторович. Це повинен бути музей сучасний. Відвідувач повинен пройти через палітру емоцій. Здивування, захоплення, можливо, розчарування, можливо, страх. Да? І ось в нашому музеї, музеї, який ми зараз будуємо, повинно бути відчуття звитяги. Це люди, професія звитяжних, як ми вже казали. І от хочеться, щоб відвідувач теж відчув оцей драйв, власне кажучи, тому буде застосовуватися всі технології. Да? І в кінці обов'язково релакс. Так, да, ми нащадки цих звитяжних людей, ми самі звитяжні. От історія 14-15 років, да, показала, що ми такі варті того, щоб називати себе нащадками Дніпрових лоцманів.